Так, всем привет! Видеоузел перелома мини-трактора. Значить, така проблема в ньому получилась. Шарніровоз поворотний, цей кулак. Ізначально було собрано шліци, сюди вставляється воно. Всі, у кого є таке, всі знають. І отакий тут люфт є в стакані. Всередині там граната стоїть, там подшипники. Ну, подшипник, виходить, в стакані там, в принципі, далеко. І з'явився такий люфт з часом. Ну, все одно буде люфт. Да, цей флянчик із шліцами, що внутрішніми, да, він вроді би плотно вставляється. Ну, з часом там з'явилась вироботка. І почало воно такий процес. І почало гнати стружку. Там солідол не допомагає, масло не допомагає. Все одно нема центрації, в принципі. Ця частина вже виходить на задній мост. Так, оце ця частина. Це вже на задній мост привод пішов. Як зробили? Розібрали. Прийшлось виточити такий флянець. Щоб він надівався на ступицю, так сказати. Тут ось виточка є. Буде видно виточка. Надівається на ступицю. Всередині стоїть 206 подшипник. Менший не можна поставити і більше не можна. Менше того, що не хватить виточки під оцю ступочку, так сказати, зі шліцами зробити. А більший треба більше робити. Тоді треба цей більший флянець робити. Може він там буде вмішати у когось. Значить, 206 подшипник. Така була зв'язочка. Знайшов на черметі зв'язочку. Убрали з неї зуби на токарному. Отак виточили. Отут стоїть 206 подшипник. І на цьому стакані прийшлось зрізати трошки зуби, щоб вони, бо вони так ізначально вони трошки виходять, міліметра 3. Зрізали просто, щоб вони сховалися. Так, ну там гайки закрутяться, дві гайки і штопорне. Там хватає місця на дві гайки і на штопорне поставити. І зробили такий флянець під 206 подшипник. Тут у ступиці вже є отверстия на 10. 6 штук зробили на 3. Так воно ставиться. Так воно поставилось. Тепер вставляється оцей флянчик. Флянець вставляється в подшипник і там зроблена виточка, щоб упор був на подшипник, так маленька. І вставляється. Отак. О. Все. Тут кріпиться болтами до ступиці на 3 болта. Це вставляється в подшипник. Все. Получається, там подшипник, тут подшипник. І буде вже на задній мост. Привод. Так, ступиця. Ще така проблема була. Якщо додати оцю ступицю, то шліци не достають. Буквально там зацеплення, міліметрів 3. Отак воно тільки виходить. Так ось воно входить. Отак. Навіть ще там глибше сідає. Плюс оце розстояння. То взяли ще один такий флянець із шліцами. От тут на тому флянці відрізали. Ну скільки там треба виміряти. Відрізали. Тут вийшло, поміряю, тут примерно там, 35 десь виходить. 35 длина всього. Отрізали шліци, зробили фаску, обварили і проточили під оцей подшипник. Все, отак воно вийшло.
Все. Це воно так буде. Сюди. Це сюди сяде. І все. Оце така конструкція. Так що, може в когось теж така проблема виникла. Значить, ось рішення знайшлося. Зроблено. Нема тут в принципі нічого сложного. Токар це все зробить. Запчасть нужен сам такий. Ну, або така зв'язочка, або такий кусок металу ну, по товщині. Десь по товщині він буде. Ну, десь 25. Десь 25 буде. Да, десь 25. Все. Подшипник 206. Отака конструкція. Значить, хто буде робити, ну, якогось тракторця, будемо так казати, то мій вам совет зробити таке сразу. Щоб потім не це, поки воно буде все розібране. Со временем все одно з'являється тут люфт в цьому стакані. І воно починає вигризати стакан, вигризати оцю ступочку. На цьому такий люфт. Все одно на одному подшипнику. Що таке ось на одному подшипнику і на двох подшипниках. Так що таке відео. Так, ну все. Всім спасибо за просмотр. Пока.